Обстріл житлового району «Східний». Під вогнем мирні маріупольці. Трирічна Мілана залишається живою, тому що мама закрила її собою. У дівчинки розтрощена нога. На допомогу мобілізують кращих лікарів. А де моя мама? Якось запитує вона бабусю. Бачиш, на небі горить яскрава зірочка. Мама тепер там. Бачити, співчувати, знати, допомагати. Донбас і мирні.